Друзі, дякую, що ви сьогодні цей вечір присвятили Криму 5 ранку. І в мене велике прохання до всіх всю виставу перебувати в масках. А також ми працюємо в режимі прямого ефіру. Теж зважайте на це. Сьогодні, в Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів, ми проводимо прем'єру документального перформансу «Крим. 5 ранку». 5 ранку – час, коли темні сили, ФСБ чи інші каральні органи можуть прийти в дім, де всі сплять, перевернути все догори дригом та забрати до в'язниці батька, сина або чоловіка. І поки наші співвітчизники за надуманими звинуваченнями знаходяться за ґратами, ми хочемо розповісти їхні історії. Бо за кожним політв'язнем стоїть важлива, цікава та хвилююча людська доля. Мене звати документального перформансу, книги, а також інформаційної кампанії. Організаторами показу в Україні стали театральна компанія «Долмен», Меджліс кримськотатарського народу за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Також ми дякуємо Українському дому за цей чудовий простір. Над проєктом працює багато прекрасних та талановитих людей. Драматурги Наталія Ворожбит, Анастасія Косодій та Альбер Сардарян, Лінора Дюльбер, режисер Дмитро Костюминський, співкураторка проєкту Надія Соколенко, продюсерка Вероніка Склярова та велика комунікаційна і технічна команда. Музику і спів, які ви сьогодні почуєте, створили неймовірна співачка Джамала, композитори Усін Бікіров та Геннадій Бойченко, інструментальний гурт «Мусафір». Окрема подяка нашим медіапартнерам, які зараз в прямому ефірі транслюють цей захід, а також десятку громадських та правозахисних організацій, які щоденно борються за те, аби Крим став територією, де дотримуються права і свободи людини. Сьогодні ми презентуємо українську прем'єру події, але невдовзі прем'єри перформансу різними мовами та локальними складами учасників ми покажемо в Польщі, Німеччині та в інших країнах. Міжнародний напрям куруватимуть Міністерство закордонних справ України та Український інститут. І наприкінці я хочу сказати, що ця вистава є квінтесенцією того, чим багато хто з нас займається довгі 8 років. Це не лише про 115 політичних в'язнів Кремля, серед яких 11 громадянських журналістів. Цей проєкт не про цифри. Цей проєкт про долі, про мрії. Цей проєкт про нас самих. До слова, я зараз хочу запросити Ріфата Чубарова, голову Меджлісу кримськотатарського народу. Завдяки нашим партнерам, які ведуть зараз трансляцію наживо, десятки тисяч людей у тимчасово окупованому Криму дивляються зараз у монітори телевізорів, комп'ютерів, будь-яких гаджетів, за допомогою яких є можливість дивитися дійство в прямому ефірі. Але ще більше людей подивляться цю виставу вже в запису. Я знаю, що багато з тих, хто вслухатимуться в кожне тут сказане слово, вдивлятимуться в кожний жест, намагатимуться знайти, відчути, спіймати довгоочікувану відповідь на найвистражданіше питання, яке вміщується і передається одним словом – коли? Коли зникне зло на кримській землі, а ті, з ким воно прийшло, підуть геть з нашої землі? Коли повернути додому всі ті, хто позбавлений незаконно свободи та зможуть обійняти своїх дітей, батьків, близьких? Коли високо в небі над усім Кримом знову будуть майорити державні прапори України,
та кримськотатарські національні прапори з золотою тамгою. Це слово «коли» було найвимовнішим у місцях вигнання кримськотатарського народу. Ми всі, дорослі та малі, жили надією на повернення до свого дому, до Криму, на свою батьківщину. Кримські татари боролися всім народом, щоб те колись стало дійсністю. І ми повернулися важко, великими втратами, роками, тільки почали облаштовуватися, щоб взятися за інші невідкладні справи, як знову загарбники прийшли на нашу землю. Ми зараз почуємо, подивимось, пізнаємо 11 політв'язнів кримських татар. Але вони уособлюють всіх вже більше, ніж 121 особу кримські татари, етнічні українці. Знайте, що вони, ті 11 журналістів, про яких ми зараз будемо говорити, вони уособлюють собою весь Крим. І відповідь на це запитання «коли» багато чому залежить від всіх нас. До слова я запрошую драматургиню Наталію Ворожбит. Доброго вечора. Я не кримська татарка, але останній рік працюю разом з своїми чудовими колегами Настю Косодій і Лінорою Дублер над цією п'єсою. Чому? Напевно, кожен з українців переживає втрату Крима, як ви дуже особисту втрату. Я скучаю за Кримом, відчуваю біль, несправедливість, але я, напевно, можу жити без Криму. Але є люди, які без Криму жити не можуть, які вимолюють це право там жити віками, які втрачають весь час цю землю, і для яких вона є суттю їх існування. І, власне, в кожного з нас, і в мене також є така земля, без якої ми не можемо жити. Яку ми так само боїмося, наприклад, я останні 8 років втратити, я так само боюся окупації, так само боюся ранкових арештів. І, власне, любов до своєї землі, до своєї сім'ї і страх втратити – це те, що нас об'єднує не тільки з кримськими татарами, а з усім людством. І, напевне, це ключ для того, щоб ми всі один одного розуміли. Ми створювали п'єсу на основі інтерв'ю з родинами політв'язнів, в основному це з їх дружинами, на основі документальних матеріалів. І намагалися зберегти ту живу емоцію, інтонацію, і щоб такі для багатьох бездушні списки політв'язнів перетворилися на реальних живих людей. І дякую. До слова запрошую режисера Дмитра Костюминського. Добрий вечір всім. Багато слів казати не буду. Хочу сказати кожному дякую, що ви прийшли і розділити з нами цей вечір. Для мене це як велика трагедія, взагалі проблема, яка зараз існує. Для мене як і індивідуальна, так і загальна. Хочу сказати, що ця проблема стосується кожного з нас, і чим більше ми будемо про це говорити, про цю проблему, тим більше про неї будуть знати люди. І я вважаю, що чим більше ми будемо про це розказувати, тим більше у нас є можливість припинити це безчинство. Мені здається, це так. Ось. Хочу сказати технічний момент про наших акторів, перформерів, читачів та читачок. Вони будуть читати по 2 і по 3 ролі, яка є у п'єсі. Один актор буде читати 2-3 ролі. Він буде назвати ім'я наших героїв, які написані в п'єсі. Дякую вам ще раз. Гарного, не знаю навіть як казати. Ні, не знаю. Просто дякую, що ви тут. Давайте всі разом долучимось
і приєднаємось до наших героїв максимально, як це можливо. Дякую. Крим 5 ранку. Ми починаємо. Я запрошую учасників та учасниць перформансу. Соліст гурту «Бумбокс», співак Андрій Хливнюк. Журналістка, телеведуча, громадська діячка Мирослава Гонгадзе. Правозахисниця, керівниця організації Amnesty International Україна Оксана Покальчук. Режисер, актор, директор Кримського дому Ахтем Сітаблаєв. Співачка, солістка гурту Go-A Катерина Павленко. Журналістка, головна редакторка видання «Українська правда» Сівгіль Мусаєва. Акторка Катерина Молчанова. Благодійниця, засновниця фонду «Повір у себе» Ірина Іванчик. Письменниця та перекладачка Катерина Калитко. Журналіст, ведучий ток-шоу «Свобода слова» на ICTV Вадим Карп'як. Наріман Джелял – перший заступник меджлісу кримсько-татарського народу. Після окупації півострова не покинув його територію. Левіза Джелял, ми лягли десь о першій,
Азіз Ахтемов, кримсько-татарський активіст. О другій у нього телефонний дзвінок був. Батька Азіза Ескендерага каже: Наріман, у Азіза обшук, його забрали, в якомусь підриві підозрюють. Наріман каже: що за підрив? Підрив відбувся 23 серпня 2021 року. За даними ФСБ Росії, в цей день був пошкоджений газопровід в селі Перевальне, поруч з Сімферополем. Жодних фото чи відео з місця підриву досі не оприлюднено. Чесно кажучи, ми всі подумали про якийсь підрив, який відбувся, я не пам'ятаю, в якомусь році біля Алушти, або десь там. Ми перший час ось про це думали. 23 серпня Наріман Джелял був у Києві на відкритті Кримської платформи. І тут о 7 ранку у нас з тою ж версією. Всі в масках, в балаклавах, ті, які вони ще були з надвору. Ще купа людей звичайних, ви знаєте, скільки б не готував себе, варварське оце вторгнення, реально не людське, таке жорстоке вторгнення, воно дестабілізує в будь-якому разі людину. І тут вже всі твої підготовки, вони от кудись в сторону йдуть. Встигло щось сказати один одному, коли Нарімана виводили? Ми до кінця навіть не розуміли, я навіть не попрощалась з ним. Він коли йшов, єдине, що там чоловік якийсь був, він каже: пройдемте з нами, поспілкуємось, і ми вас відпустимо, ненадовго. От це я чула добре, і Наріман такий на мене дивиться. Наріман Джелял. Чула? Ненадовго. Він там швидко вмився, одягнувся і вийшов, і все. Оце все було наше спілкування. От його вже вивели у двір, вони вже всі стояли з надвору, а я з дитиною на руках в халаті лишилась отут на кухні біля вікна, спостерігала, як його вже з двору виводять. Наріман Джелял. Сьогодні неділя, я в камері Сімферопольського ізолятора. Намагаюсь поїсти. Левіза, моя люба дружина, передала забагато їжі. Ковтаю пельмені по одному. Коли ще доведеться поїсти домашню або взагалі нормальну їжу. Більш за все не вистачає дзеркала. Весь час хочеться на себе подивитись. І відчуття часу. Звикли звіряти своє життя з годинами, а тут я багато разів думав, як буду себе поводити в такій ситуації. Та знав, що це не найсильніший мій бік. Ризикуючи щодень в публічному просторі, я хотів бути стійким героєм. І тут одиночна камера дуже нагадує мою останню кімнату в гуртожитку університету. Подивимось, що буде далі. Інші проходили це, і я буду намагатися. А от просто цікаво, коли він сидів у машині, скло було приспущене, і ми з дівчатами співали «Дуньяда Варсен, ей гузель Крим, ти існуєш, прекрасний Крим». Казав він, чув він, чи не чув, чи все-таки чув.
Сейран Салієв народився 1985 року у міську Абінську Краснодарського краю. 7-річним разом із родиною повернувся в Крим. Отримав спеціальність оператор ПК у Сімферопольському ВПУ. Має неповну вищу освіту за спеціальністю філолог турецької та кримсько-татарської мов. Захоплюється історією Криму. Влітку працював екскурсоводом у Бахчисараї. Одружений, 4 дітей. 2014 року Росія здійснила спробу анексувати Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. Сейран почав відвідувати суди за сфабрикованими справами і місця обшуків, як громадянський журналіст. 11 жовтня 2017 року Сейрана Салієва і ще 5 кримських татарів заарештували, обвинувативши в тероризмі. Суд у Ростові-на-Дону засудив його до 16 років позбавлення волі. Вирок іще не набув чинності. Захист подав апеляцію. Уміда Салієва. Він мені сказав, моя дружина має гарно співати. Він із дитинства ходив у театральний, і от він теж любитель і танцювати, і співати. Я йому тоді сказала, ну, я можу заспівати тобі лише після весілля. Сейран Салієв. Ну, це взагалі-то не чесно. Ну, ти не вмієш співати. Значить, будеш усе життя терпіти. Моя однокурсниця жила у гуртожитку, де і Сейран жив. І коли я була в неї в гостях, ми випадково у дверях отак от зіткнулись. І він почав нервово вибачатися. Вибачте, я вас не помітив. На ньому футболка була, чи то каста на ній намальована, чи продіджі. От за якісь хвилини, мабуть, ця зустріч в погляді відбулася, і він мені сказав, коли піднімав мою сумку. Якщо вам колись знадобиться моя допомога, то ви можете звертатися. Я така відмінниця, така горда, прям серйозна така. Думаю, чого це він раптом живе в гуртожитку і такий от. Він став мене чекати вечорами після лекцій, проводжати. Спочатку це все отак от було ніби випадково якось. Ой, Салям алейкум. а ви Виявляється. теж тут навчаєтесь? Давайте я вас проведу. Давайте я вам допоможу. І отак поступово стали зав'язуватись стосунки у нас. Але найголовніше, що він був єлебойський для мене. І я для нього виявилась теж. У кримських татар є 3 субетноси. Це ногайці, північна частина Криму, вони там жили. Це тати, передгірна і центральна частина півострова. І єлебойці, кримські татари, які поруч із морем живуть. Халіде Бекірова. Я вступила на перший курс факультету математики та інформатики Таврійського національного університету. Зараз його вже перейменували на КФУ. Я поселилася в студентському гуртожитку тут, у Сімферополі, на 4-му поверсі, а на 5-му поверсі жив Ремзі. Він уже тоді був дуже активним, товариським, і він збирав студентів із гуртожитку. І дуже любив водити їх на екскурсії. То на Демерджі, то на Чатердак, то в Неаполь Скіфський. Потім, пізніше, правда, він сказав мені, що у нас так вийшло. У підвальному приміщенні був душ, і весь гуртожиток ходив униз у душ. Він каже, якось коли спускалися з 5-го поверху на сходовому майданчику, почув дуже солодкий кримсько-татарський говор по телефону. Ремзі Бекіров. І обернувся глянути, хто так чисто розмовляє кримсько-татарською мовою. І побачив маленьку дівчинку. Виявляється, тебе. Ну, а я щодня зі своєю Анашкою, з мамою розмовляла по телефону і виходила на сходовий майданчик, бо в коридорі було надто гучно. Айше Асанової. Я навчалася в школі, ще, здається, у 9 класі або в 8 закінчувала, не пам'ятаю. І от він прийшов викладачем до нас у школу, Сулейман. Він викладав кримсько-татарську мову і літературу в школі, і ми ніби офіційно не були знайомі, але я знала, що прийшов молодий вчитель в школу. Я була дуже скромною, серйозною дівчиною і на такі штуки не звертала увагу. А потім він уже каже: Сулейман Асанов, я тебе одразу помітив з натовпу, тому що ти була найскромніша. А його мама, вона теж працювала викладачкою. А оскільки я займалась хореографією в школі, одного разу його мама підійшла до мене і каже: мені треба, ось мій син буде брати участь у конкурсі кримсько-татарського танцю і страв. І от мені потрібно, щоб, щоб ти танцювала з ним разом і взяла участь. Показала от танець кримсько-татарський. Тоді я погодилась.
І от тоді ми трішки поспілкувались, а потім на цьому все закінчилось. І от він тоді здивував, шокував, коли на випускному ввечері перед усіма приніс мені величезний букет троянд. І цим дав зрозуміти, що ну, я йому подобаюсь. І він хоче об'єднати зі мною життя. Так. І от після цього за рік я закінчила школу, вступила, відучилась, ще навчалась. І от ми одружилися. Тимур Ібрагімов. Народився 1985 року в Узбекистані, в місті Янгіюль. Шестирічним разом з родиною повернувся в Крим. Вступив у виш на факультет філології і іноземних мов. З 2007 року ремонтував і продавав комп'ютерну телефонну техніку. Почав власно одружений, 4 дітей. 2014 року Тимур став громадянським журналістом. Завдяки його матеріалам українські телеканали змогли показати, що відбувається на тимчасово окупованій Росією території України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. 2 жовтня 2017 року Тимура Ібрагімова затримали за обвинуваченням у тероризмі. 16 вересня 2020 року його засудили до 17 років позбавлення волі. Наразі Тимур перебуває в СІЗО-3 російського міста Новочеркаська, очікуючи на розгляд апеляції. Диляра Ібрагімова. Так вийшло, що після школи мені не вдалося вступити ні в університет, ні в інститут. І так вийшло, що я пішла влаштовуватися на роботу. Мені сестрин чоловік порекомендував кафе «Ашлама Сарай» в старому місті, Бахчисараї. І коли я туди прийшла, я побачила там Тимура. І працювала, виходить, сезон. 4 місяці пропрацювала. Я цього не розуміла, так, хоча всі збоку почали помічати, бо на той момент у мене кнопковий телефон був, такий звичайний, чорно-білий. А у всіх уже були кольорові, ну, дорогі такі телефони. І він каже: Тимур Ібрагімов, Оя, в мене є телефон. Хочеш, я можу тобі його віддати за найдешевшою ціною? Тобто за ціною чорно-білого, скажімо так. І всі казали в Ашламі: ой, давай я куплю. А він казав: Ні, я от їй пропоную. Мені, її шкода, що в неї немає. Хоча вже всі тоді розуміли і казали: за таку ціну тільки в неї може бути телефон, розумієте? Для неї. І морозиво привозив, найдорожче. Привозив, у холодильник ставив, а потім каже: ой, я щось не хочу, з'їжте самі. І от він запросив мене, сказав, що є там розмова. Зазвичай офіціантів я розраховувала, тобто і його розраховувала. З кожним окремо намагалася провести розрахунок. І я думала, може щось сталося, якусь помилку, може, зробила. А він каже: ось така справа серйозна. Я вирішив одружитись. Ну, думаю, що він хоче від мене почути. Думаю, мабуть, порадитись, про якусь дівчинку дізнатися. Знаєш ти її чи не знаєш. Знову ж таки, у мене навіть думок не було. І він мені каже: от я вирішив одружитись і пропоную тобі вийти за мене заміж. У мене, чесно кажучи, був шок. Я не очікувала. І перше, що мені спало на думку, я сказала: я подумаю. Тобто, саме собою. І вже з такою думкою їхала додому. Мамі кажу: мамо, так і так, мені запропонували вийти. Точніше, я сказала: я виходжу заміж. Вже все. А папа каже: за кого? Я кажу: за Тимура. Він так помовчав і каже: Хороший хлопець. Нікях у перекладі з арабської одруження. В ісламському сімейному праві шлюб, що укладають між чоловіком і жінкою. Щоб шлюб був дійсним, треба виконати низку умов. Чоловік має бути повнолітним мусульманином і не належати до категорії махрам, тобто близьких родичів. Ельзара Сулейманова. І в нас удома відбувся нікях. Ще був січень, випав сніг. І так гарно було. Запам'ятався цей день. І хоч зима, здається, навіть якось були цікавіше, що була зима. І сніг. І це для мене, як я пам'ятаю, було як ніби за мої на той момент 19 років, найщасливіший день мого життя. Як казка. Я в білій, сукня у мене була також, так, біла. Тут Руслан приїхав із білі квіти мені подарував, троянди, наречений.
він постійно казав, що Венемін побачив, сподобалась. І в сімейному житті саме ту, яку хотів, знайшов. Співпало. Я мусульманка, і я розумію, що чоловік – це голова родини. І підкорення чоловікові, ще що він говорить, треба слухатись. Муміна Салієва. Я досі пам'ятаю, ми одружились 3 вересня, і буквально за 2 тижні у нас не було ні медового місяця, нічого такого не було, і от за 2 тижні ми вирішили поїхати в гості до його сестри. Уявляєте картину? Я вдягаюсь, наряджаюсь, і він отак дивиться і каже: Сейран Салієв, а ти чого губи намалювала? Іди зітри. а в мене теж свої амбіції, я молода, я звикла, мене батьки ніколи ні в чому не обмежували. Я кажу: ні. Ти маєш слухати чоловіка. А я кажу: ти маєш до дружини ставитись справедливо. І виходить отака от конфронтація. Я йому не поступаюсь, я починаю йому свої аргументи наводити, а він свої. Тоді ми нікуди не поїдемо. Ти розумієш, я збиралась, я стільки готувалась, я планувала, і тут тепер розтягатись? Нікуди не їдемо. Так, ми нікуди не їдемо. Ну, не їдемо, так не їдемо. І в нас багато такого плану було, особливо перші роки. Бо він поступатись не хоче, і я поступатись не хочу. Але Сейран уже геть інший став. Особливо, коли у нас донька народилась, от народження дівчинки якось у ньому дуже багато змінило. У ньому ця ніжність з'явилася, м'якість з'явилася. Але великою мірою з'явилась м'якість саме тому, що Муміне почала впливати на Сейрана. І поступово Сейран почав псувати. Він дуже багато від мене взяв. І оцю м'якість, і вміння. Алія Ріфмеметова. Весілля було у нас в теплиці 8 листопада 2014 року. Було тепло, всі були в самих лише сукенках. Це прикрашено. Він підняв хустку під час танцю. У кримських татар є танець явлуга васи, танець із хусткою. Танцівник під час танцю має дістати з підлоги хустку, покладену дівчиною. І при цьому танцюючи не має торкнутися підлогу руками, а підняти хустку губами. Осман підняв хустку, і Тамада йому каже: от, Осман, ти забираєш всі ці гроші під хустку і купуєш дружині шоколадку. Він поклав у кишеню піджака і забув мабуть. Я один раз відео дивилася з весілля і, слухай, кажу: а де моя шоколадка? Він каже: ой, а де ті гроші? Виявилися у піджаку. Він дістав і купив цю шоколадку. Мені. Суддя Шейхалієва. Весілля було. У мене мама дуже сильно захворіла після переїзду сюди. У неї був рак. І весілля невеселе було. Тому що ми знали, що вона помре скоро. От-от. І таких сильно великих почуттів у нас не було, настрою не було. І отак я виходила заміж, щоб мама побачила, як я перша, і він теж перший у родині. Щоб вони побачили весілля. І от Рустем, він мені чим сподобався. Він із першого дня мені сказав правду. Як є, так вийшло, що тільки на нашій стороні весілля було. Бо його батьки ще з Узбекистану щойно приїхали, а в бабусі можливості не було. Він на ринку заробляв, на овочах, на фруктах. І він казав: Рустем Шейхалієв, я є такий, який є. У мене нічого немає. Приймай мене таким, який я є. Рустем Шейхалієв народився 1979 року в Узбекистані, у місті Самарканді. У 14 років повернувся разом із родиною в Крим. Після школи вступив у ВПТУ-26 на електрогазозварника. За спеціальністю не працював. 1998 року став підприємцем. Торгував фруктами і овочами на центральному ринку в Сімферополі. Набув безліч постійних клієнтів, які цінували Рустема за чесність. Одружений, 3 дітей. Від 2014 року відвідував суди, допомагав сім'ям політв'язнів, знімав фото і відео на телефон, висвітлюючи репресії щодо кримських татарів. 27 березня 2019 року у будинку Рустема Шейхалієва відбувся обшук. Його заарештували, інкримінуючи участь у діяльності терористичної організації. Частина 2 стаття 205.5 Кримінального кодексу Російської Федерації. Рустему загрожує до 20 років позбавлення волі. Суддя Шейхалієва. Він мені не обіцяв ніяких гір. От нічого. Нічого абсолютно. А я тоді виходила, вийду, поживусь із таким-то тим, що заради мами. А потім виявляється почуття, це от
все приходить, і вже з часом, коли живеш. І от ми з ним 20 років живемо, і він мені замінив і маму, і тата, брат, і сестру. Ельзара Сулейманова. Він мене завжди намагався направляти. Нічого, не переживай. Навіть елементарно, коли я тільки вийшла заміж, наступного дня ми жили на квартирі на другому поверсі, а внизу жили власники, наші друзі. І вони кажуть: Руслана, зараз ми прийдемо до вас на чебуреки. Я пам'ятаю, розгубилася. Як? Що зараз треба швидко зробити? Руслан каже: Переживай. і пам'ятаю, він отак раз, два, і ми разом їх зробили. Смажила я, він допомагав робити фарш, оце все. Потім дивлюся, він уже підлогу мені миє. А це показник. Галіда Бекірова. Звідти із СІЗО він на 11-річчя, на річницю нашого весілля Нікяха, передав букет троянд і оцього ведмедика. І він от каже, взагалі його називають Аюв. У перекладі з кримсько-татарського Аюв – ведмідь. От він такий, як ведмедик. І ось він цього ведмедика передав, каже, хай він поки заміняє вам мене. Каже, поруч буде. Нічого. Жив. Руслан Сулейманов народився 1973 року в Узбекистані. 93-го року приїхав у Крим, закінчив школу із золотою медаллю, вступив на факультет фізики магнітних явищ у Таврійський національний університет. Після вишу працював програмістом і приватно викладав фізику. Одружений, батько 3 дітей. Руслан Сулейманов – громадянський журналіст, активіст Кримської солідарності. 26 березня 19-го року російські прикордонники затримали Руслана. На пункті пропуску Каланчак протримали 7 годин, зіпсували паспорт, а наступного дня заарештували. Йому загрожує 15 років ув'язнення. Знаєте, він казав завжди, великий-великий дім, щоб от у кожного була своя кімната, щоб він міг приймати багато гостей, щоб гості могли лишитися в цьому домі. Сад свій город. Якщо казати про сад, то це, мабуть, насамперед яблука, абрикоси, вишня – це те, що діти люблять. І черешня. Муміна Салієва. У Сейрана була звичка, яку я дуже рідко бачу у інших чоловіків. От ми сідали за круглий стіл, він теж сідав, але не їв. Доти, поки ми не поїмо. От чесно, я такого майже ніколи не бачила. Він сидів і чекав. І я йому кажу, ну будь ласка, поїж, цю страву гарячою треба їсти, вона вистигне. Ні, їжте ви. І тільки коли у всіх уже були порожні тарілки, коли я практично прибирала стіл, він починав їсти. Айша Асанова. Спочатку в нас навіть не було дивана. Пам'ятаю, у нас був куточок і 4 стільчика. І ми ці стільчики до цього кутка прилаштовували. Я стелила ковдру, і це був наш диван. І ми дивилися маленький телевізор, Фотон тоді ще, пам'ятаю. Юлія Шейхалієва. А жити ми пішли до його бабусі. Ну, в бабусі вдома, самі розумієте, вони теж після депортації так сильно добре не жили. І от у нього було бажання свій дім. Планували, що закінчить дім, що от він нарешті сидітиме вдома, тому що він із 13 років. От він приїхав сюди, довчився 11 класів, пішов на електрозварювальника, десь уночі підробляв, удень вчився, суміщав, щоб самого себе одягти. Тому що баба з дідом старенькі, я не хочу на їх шиї висидіти. Отакий батрак. Вічний роботяга. І він працював на ринку з овочами, фруктами. Загалом це така робота, що дуже багато, ну і прибуток був, але й пропадало дуже багато. І він був настільки чесний, якщо от воно замерзне, він каже... Воно мерзле, воно вам не підходить. Ми у 2016 році приїхали сюди. У нас тільки оці 3 кімнати були зроблені, кухня, вітальня і ванна. І все. Більше в нас нічого не було. 3 дітей. Зараз
2020 виходить 3 роки. 3 роки він пожив, здається, так. Ну от, 1,5 року вже, як його забрали. 3 роки. Він уже каже. Я навіть не наситився своїм домом. Мені навіть не пощастило. Алієрів, мама. Коли я вийшла заміж, перше, на що я звернула увагу, це пісню. Я кожен день казала чоловікові, сьогодні в цей вік, завтра в цей вік, післязавтра в цей. Потім, рано вранці, коли діти спали, і навіть коли ще не було їх, ми виходили сюди, не знаю, як це назвати, передпокій, Осман Балкон називав. Виходили, відчиняли вікно, дивилися, світанок, пили каву. Звичайний світанок, звичайна кава. Поруч от просто чоловік сидить, ти розмовляєш з ним. Потім дуже радів, коли я гречку готувала. Ну чому гречка? Ну не знаю, ну люблю. Тому для мене не важко було перегостити його якоюсь стравою. Звичайна гречка ситуацію рятувала. У Інна Салієва. Він мені казав, моя дружина має гарно співати. А буквально, мабуть, за тиждень до арешту, коли я йому заспівала, він сказав. Сейран Салієв, ти знаєш, такого голосу, як у тебе, немає ні в кого. Я думав, що єдиний настільки ж приємний голос, мабуть, був у нашого пророка Мухаммеда. Але тому, що ніхто з нас ніколи його не чув, прекраснішого за твій голос немає. Я думаю, ну все, другу половину обіцяного я теж виконала. А зараз, любі хлопчики і дівчатка, я вам розповім російську народну казку «Садхин», що в перекладі з якоїсь там мови означає «продажну». Загалом це і не казка зовсім, але перед сном про це краще не знати. Це була справа другої бахчисарайської групи. Майбутні підсудні перебували в мечеті. Серед них був громадянин Латвії, який, за його словами, якийсь час тому прийняв іслам. Він прийшов у мечеть, а на його одязі і тілі вже була закріплена звукозаписувальна апаратура. Коли хтось несе на собі звукозаписувальний прилад, то за шурхотом одягу, за звучанням мови, за тембром, за силою вимови зрозуміло, на кому ця апаратура. От він прийшов у мечеть і записав усе. Власне, він дає там коментар. У нього дефект мови, він картавить. З цих деталей, скажімо так, стало зрозуміло, хто саме записав і хто ці свідчення потім передав співробітникам ФСБ. А ще, любі хлопчики та дівчатка, я розкажу вам, як ліпляться експертизи. От сидить група кримських татар, обговорює якусь тему. Один каже, я піду на намаз. Намаз – це молитва, яку треба здійснювати в чітко відведений час. І він каже, я піду на намаз, маючи на увазі, що піде молитися. І коли людина це каже, то експерт розшифровує. Я пішов у Хамас. Хамас – це військове угрупування. Було в нас ще таке в експертизах. Сиділа, обговорювали тему про любов до Всевишнього. І питає один із присутніх на цих лекціях, є в кого щось додати? А експерт розшифровує. Добити, розгромити ворога. І так далі. Слово «додавати» магічним чином перетворюється на «добивати». Вони вигадують, вони додають свої слова. І таких місць чимало. Утім, усі ці експертизи суд визнає як правдиві. Şimdi anam gelecek,
Ремзі Бекіров. Ремзі Бекіров народився 1985 року в Узбекистані, в місті Бекабаді. 7-річним повернувся з батьками до Криму. Навчався на факультеті історії ТНУ. За фахом не працював. З 2014 року викладання старої історії стало геть неможливим. Натомість працював будівельником. Одружений, 3 дітей. 2015 року Ремзі став громадянським журналістом. Він знімав усі резонансні справи на півострові. Справу Веджея Кашка, обшук у Кам'янці, обшуки у справі Хізбу Тахріру. 28 березня 2019 року Ремзі Бекірова заарештували. Його обвинувачують у тероризмі за справою Хізбу Тахріру. Ремзі загрожує від 15 до 20 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Халіде Бекірова. Я підхопилася від автомобільної сигналізації, яка раптом запрацювала. Наша машина. За 5 хвилин 6. Я визирнула в вікно, нікого не було. Зайшла в туалет, і коли повернулася у зал, то побачила яскраві прожектори, які світили прямо у вікно. І на тлі цих прожекторів, от на занавісках, тіні чоловіків, які біжать. Ось такі от тіні біжать. І мені стало так страшно, скільки їх там на вулиці, що вони біжать і не закінчують. Я спала вже тоді в сукні, бо ми просто за 1,5-2 роки були готові. І багато хто з нас, дружин, на той момент спали в сукнях. Деякі навіть до хустки спали, тому що найжахливіше – це коли вламуються, наприклад, у вікно, розбивають скло і бачать роздягнених. І стук у вікно, моторошний, тому що вони зазвичай виламують двері, і якщо буквально за хвилину не встигнути відчинити, у цей момент мій батько швидко зорієнтувався і встиг відчинити двері, і двері хоч не виламали. Це вже добре. Тому що багато дружин, коли ми до них за день, за два вже приходили, ми бачили виламані двері з рамою, і вже без чоловіка дружині, ясна річ, дуже важко приводити це до ладу. Нам хоча б не виламали. Це й добре. Іляра Ібрагімова, ми почули, що до нас теж піднімаються. І це, коли йде величезна кількість людей, близько 15 людей, так, звісно, буде чутно, і Тимур сказав. До нас теж ідуть. І того ранку в двері постукали. Звісно, він чинив швиденько, і коли вони зайшли, то побачили, що він такий великий. Знаєте, зазвичай перше, що роблять, вони штовхають і на підлогу кладуть. А це вони зайшли і дивляться на нього і кажуть, ми нічого робити не будемо, але ти будеш поводитися добре. Дійсно, добре. Айша Асанова, вони ломом ламали двері. Я не встигла навіть підвести голову, а вони вже були на 2-му поверсі і кричали чоловікові «Лежати! Руки за спину!» І від цього їхнього страшного крику прокинулись діти. Вони вибігли всі, побачили, батько лежить на підлозі, йому натягли наручник. Я вдяглася, вийшла і почала обурюватися. Дивлюся, діти стоять, плачуть поруч з ним. Вони направили свої величезні автомати на чоловіка. Підніміть людину. Ви бачите, лякаєте цим дітей. Для них це найкращий батько, а ви, кажу, завдаєте такого страждання не тільки йому, а й дітям, тому що вони це все бачать. Рустем Шейхалієв. Я в першу чергу боявся не за себе. Я в першу чергу боявся, що зламають або вікна, або двері, і що на дворі березень холодний. А у вас звідки буде можливість це полагодити? І одразу вибіг, відчинив двері, щоб вони не зламали. Юлія Шейхалієва. І коли він вийшов, там вже стояли повністю екіпіровані люди з автоматами. Один кричав «Руки за голову», ще один «Руки перед собою», третій кричав «Лягай на землю». Він адекватно каже «Стоп, ви визначтесь, що ви хочете, що мені зробити?» Вони кажуть все, ми зрозуміли, ви адекватна людина, давайте, без шуму, ми зайдемо до вас. Моя Мустафаєва. Я одразу побігла в спальню, будити сервера, сервер прокинувся. Взагалі його важко було розбудити, але коли я сказала, до нас прийшли, я ніколи не забуду його стану. У нього була така, я не знаю, мить тремтіння. Ельдара Сулейманова. По-перше, нам не дозволили нікому повідомити. Звісно, всі телефони забрали. Вони діяли за інструкцією. Ви не метушіться, не кричіть, поводьтеся спокійно. І от вони, не роззуваючись, усе почали перевертати, дивитися, шарпати. І на той момент, як сказати, от коли мама впала,
Я побачила їхню байдужість. Коли вони дивляться, впала жінка, і один підійшов і каже: «А, це вони цирк розігрують». У них немає співчуття, мабуть. Нас з однієї половини дому попросили перейти на батьківський бік, а потім Руслана сюди завели. І я просила: «Я буду понятою, може ви щось підкинете?» І от врешті-решт вони і підкинули. Правда, на тому боці дому виходить до батьків. Книжки там знайшли. Під газового балона дістали їх. Потім ми кажемо: «Тут взагалі батьки живуть?» Вони кажуть: «От ти попався, Руслане. Книжки дістали». У них оце сценарій свій. Так. Муміна Салієва, яке щастя, що я була вдома. Бо я знаю, що для нього це важливо було. Для нього важливо було, що я його провела. Що я в цей момент була поруч. І коли він йшов, я йому сказала: «Це окей буде, це нормально буде», кажу, «не переживай». Сервер Мустафаєв. Сервер Мустафаєв народився 1986 року в Узбекистані. Незабаром родина повернулася в Крим, у місто Бахчисарай. Навчався у Бахчисарайському будівельному технікумі. Отримав червоний диплом. Здобув ступінь магістра за спеціальністю теплогазопостачання і вентиляція у Київському національному університеті. Працював спершу продавцем, потім менеджером у салонах зв'язку. 2014 року став керуючим партнером мережі пекарень «Дольче». Одружений, 4 дітей. Сервер стояв біля витоків громадського об'єднання «Кримська солідарність». Був одним з його координаторів. 21 травня 2018 року у будинку Мустафаєва стався обшук, після чого сервера заарештували. Згодом Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону засудив його до 14 років позбавлення волі. Вирок іще не набув чинності. Апеляцію досі не розглядали. Моя Мустафаєва. У нас же маленька дитина тоді була якраз, 3,5 місяці їй було. І о 6 годині, так, о 6, 5:55 навіть була, такий стук, навіть не стук, шум був. Дуже такий сильний шум. Я виходжу з кімнати, бачу силуети за дверима, я тоді розумію, що прийшли до нас. І чомусь у мене одразу думка така в голові: місяць, думаю, Рамадан. Як це так вони могли прийти, ще й у понеділок? А на кухні слідчий сидів. І от слідчий сидить, а він, знаєте, такої зовнішності темної. Я йому кажу: «А ви, кажу, так схоже на кримського татарина?» Я не кримський татарин. Так, знаєте, зухвало. Я кажу: «Ну, схожі». Він мовчить такий, потім я раз підходжу до вікна, відкриваю штору, а він каже мені: «Закройте занавіски». А я кажу: «А що таке?» Не привертайте увагу тут людей. Я кажу: «А що, я не можу подивитися?» «Подивіться, кажу, скільки там людей прийшло. Мабуть, вже весь світ знає і гуде, щоб до нас прийшли». Закройте занавіски. Аліде Бекірова. Діти прокинулися від криків вже оцих так званих силовиків, коли вони кричали, шуміли, матюкалися. Хлопчики це сприйняли спокійно, тому що я їх, мабуть, рік готувала до цього морально. Кажу: якщо раптом колись одного ранку до вас вдиратимуться чоловіки в масках із автоматом, у жодному разі не бійтеся їх, тому що вони боягузи, боягузливі пси, я їх називала, які навіть бояться нам обличчя свої показати, які до беззбройних сімей вриваються з автоматами. Тому хлопчики поставилися так спокійно до цього, очікували цього. Сулія Шейхалієва. Старший син його спальня, так вийшло, крайня. І вони, мабуть, подумали, що в цій спальні наша спальня. І туди йому світили ліхтарем. Дитина, звісно, перелякалась, хоч він і дорослий, але все одно він злякався, прибіг до нас і каже: «Там злодії ходять». І так, справді, син був правий. Це були злодії, які того дня взяли і вкрали з нашої родини, нашого найріднішого, найближчого чоловіка, який про нас дбав. Айша Асанова. Діти тримають кроликів. На вулиці у нас кролики. Чому? Тому що один із синів каже: «Я хочу кролика». І тут же Сулейман пішов і купив 2 кроликів. Літки їм усе організував, усе зробив. Тобто, щоб, каже, у дітей з'являлась любов до тварин, турбота, щоб, каже, вони піклувались про когось уже з дитинства. І от вони, пам'ятаю, коперсалися навіть, випустили кроликів на двір у цих будках кролячих, щось шукали. Пам'ятаю, діти плакали. Вони не могли їх зловити. 3 дні не могли зловити, посадити кроликів на місце. Зульфія Шейхалієва, дочка.
Пам'ятаю, дядько сказав. Юлія Шейхалієва. Так, той один дядько намагався грати дуже доброго, а другий дядько постійно не випускав нас. І ми тут, виходить, сидимо, і один каже їй: не бійся, нічого поганого не відбудеться, все добре, все добре. А вона каже: що доброго, каже? Ви прийшли, і вже нічого доброго не відбудеться. Після кожного тягаря приходить Диляра Ібрагімова. От зайшло 15 людей, одразу ж показали постанову, що йому загрожує від 20 років позбавлення волі до довічного. Вони проводили обшук, і коли вони дійшли до спальні, вони просто взяли шкільні рюкзаки дітей і почали дивитися в рюкзаках. Гортали буквально кожну сторінку щоденника, кожну сторінку зошита, книжки. І так вийшло, що він, перегортавши її щоденник, каже: А що, у вас донька відмінниця, так? На які гуртки ходили? На гімнастику. Ще на які? Арабську вчимо, так? Так. Подобається гімнастика? У мене ще одна арабська, де ми вивчаємо суру. А розкажи, може хтось не знає, у чому різниця? Що це означає? Ми вивчаємо суру, ми вивчаємо пророків різних, що вони там робили, чим володіють, наприклад. Арабською ми з Ібрагімом Оджа читаємо сури, виправляємо помилки. Що тобі запам'яталося найкраще? Про пророків. Не згадаєш зараз? А ти пам'ятаєш? Ну, який твій улюблений пророк? Мій улюблений пророк Сулейман. Сулейман. А чим він тобі запам'ятався? Він любить тварин. Тварин любить. А я люблю пророка Мухаммеда, тому що він був чесний, його називали Аль-Амін. А які тобі тварини подобаються? Тигр. Тигр. Бо він сильний? Так, а може тому, що хутро в нього красиве? А мені кролики подобаються, вони гарні, пухнасті. І швидко бігають. Так, і стрибають високо. Високо стрибають, так. А в школі подобається навчатись? Який улюблений предмет? Математика, там найдобріший вчитель. Так тобі подобаються добрі вчителі. А ще що подобається? І російська, і література. У нас російська література. А мені все подобається. Я таблицю найкраще з класу знаю. Далі вони почали висипати вже іграшки дитячі з пакетів. Я кажу: а в іграшках що? Вони кажуть: ну раптом ви туди щось заховали, щоб ми навіть не подумали це шукати. Юлія Шейхалієва. Ну, так сильно вони не розкидали речі, не дивилися, у нас нічого не порозкидали, нічого абсолютно нам не підкидали. І взяли оці книжки. Потім у нього був диск він у хадж їздив двічі, і там у нього повністю фотографії були на цьому диску. І 2 книжки «Історія пророків» і «Сади праведних». Типу, оці 2 книжки, вони належать до міських заборонених матеріалів. Закройте занавески. Цитати з екстремістської літератури на завісах. Істинна справедливість Корану не принесе в жертву життя і кров одного невинного навіть заради всього людства. Так само, як з погляду могутності вони дорівнюють одне одному, так рівні вони і з погляду справедливості. Людина ж через себелюбство може бути такою, що готова знищити все, що заважає її амбіціям. І як би могла, то знищила б навіть увесь світ з усіма людьми. Страх і слабкість збільшують зовнішній вплив. Справжню користь не можна пожертвувати уявній шкоді. Цивілізація ж, яку несе і велить шаріат Ахмада, мір йому і благо, така. Її точка опори замість сили – істина, справою якої є справедливість і рівновага. Її мета не вигода, а доброчесність, від якої виходить дружба і приязність. Її ж сторона єднання, замість націоналізму, зв'язок релігійний, вітчизняний і класовий, від якого виходить щире братерство, мирне життя і замість зовнішніх нападів тільки оборона. Її закон життя замість закону боротьби, закон взаємодопомоги, що породжує єднання і солідарність. Замість примх у неї шлях істини, який веде до прогресу людства і духовного розвитку. Диляра Ібрагімова. Один зі співробітників вів таємну зйомку.
Тобто, от якось за штори він намагався відзняти кількість людей, і вони постійно між собою щось перешіптувалися, що от десь стільки людей стоїть отам, а ще от машина під'їхала, або хтось під'їхав. І на що вже слідчий в кінці якось так йому грубо. Відійди звідти, не світись. Зараз тебе помітять, а потім за це щось прилеплять. Тобто такі моменти, щодо іншого, коли слідчий вже писав протокол, інші представники спецслужб, тут от сидячи на дивані, просто грали в ігри на телефонах. Вони отут просто розслабилися і сиділи. Неприязні як такої не було, навіть слідчий наприкінці, коли от уже близився до завершення обшук, він підійшов до мене і каже: Зберіть йому пакет з їжею, бутербродами, водичкою і одяг, і взуття зручне, тому що він їде далеко і надовго. Він не повернеться, тобто йому треба буде поїсти, йому треба буде попити, це обов'язково. Я йому поклала в пакет бутерброди, набрала води, я йому підготувала змінні речі, також капці, але вони його не взяли, цей пакет. Вони просто не взяли. Але потім, як він розповідав на побаченні, їх погодували. Їх погодували тандирною самсою. Ідучи, він мені сказав: Я тобою задоволений, чуєш? От скільки ми з тобою прожили, у мене немає до тебе нарікань. знаєте, реальність така, що ми ніби не розуміємо, кінцева це точка чи ні, або це тільки початок, або що це. Людина не розуміє в цей момент і хоче почути оці головні слова. Разилик свого чоловіка, ну, це для дружини найголовніше. Маміна Селієва, я кажу, ти там спортом займайся, а я вже про СІЗО прочитала, я вже знаю про життя в СІЗО, в тюрмі, як що, як там виживають. Я розуміла, що один із шансів себе там більш-менш підтримувати в плані здоров'я – це тільки спорт. Я йому кажу, ти там спортом займайся, і він каже, добре. І коли він уже хотів іти, я йому кажу, якщо я раптом щось колись, ти вибач мені. Він такий, що ти таке кажеш, я тобою задоволений. Ельдара Сулейманова. Коли мама просила, хоч дайте мені з сином попрощатися. Так, ми вам дамо попрощатися. А потім, коли обшук закінчився, один з представників спецслужб мені сказав, каже, його, мабуть, повезли вже далі, на Запади. Лемара Мамедемінова. Діти плакали дуже сильно, але знову ж це другий обшук. Вони, мабуть, думали, що він, мабуть, повернеться, тому кожного разу двері відчинялися, вони бігли до дверей. Мабуть, кілька місяців у нас так було. Ось двері відчиняються. І навіть коли у двері хтось заходив, якщо родичі, я завжди казала, заходьте тихо, щоб діти бігли до дверей. Зульфія Шейхалієва. Він сказав, що він мене любить і сказав не плакати. Так, він мені завжди приносив ляльок, солодощі, там були дуже гарні ляльки Лол. Він завжди мені їх приносив, ще кожної п'ятниці приносив додому торт. Іноді був малиновий, іноді був карамельним, а іноді купував мої улюблені тістечка, еклери. Ельдара Сулейманова. Старший син спостерігав за всім, дивився спокійно. Це потім уже, після обшуку, він ходив такий, чи агресивний, чи нервовий. Потім він сказав, каже, забрали. Разом з бабакою забрали радість. Після кожного тягаря приходить полегшення. Наріман Мімідемінов. Я просто підбіг до дверей, хотів їх відчинити, щоб не зламали. Просто, щоб двері не зламали. І прибіг, крикнув, не ламайте, я двері відчиню. А там мат такий відбірний, прямо на відповідь. Вирвали двері, забігли, от, поклали мене тут, надягли наручники, ну і все. Далі все абсолютно спокійно, ніхто не кричав, просто, скажімо, наполегливо. Ось постанова, обшук і так далі, і так далі. Багато писали, тобто, по суті, мабуть, нічого шукати воно особливо не збиралося. Раділи. Не раділи, а прямо все. Успіх. Паспорт громадянина України. Отут. На поле. І коли його забирали, я ніби знала, що ось він іде, але водночас я думала, що все це мине, зараз він повернеться. Так це все не було настільки довго це не буде. І коли сказали прощатись, я кажу, ні, я не буду прощатись, ти повернешся. І коли наступного дня вранці я збирала речі, тому що він пішов, а я йому нічого не дала,
Вони кажуть, зберіть речі першої необхідності. Ні, я не буду нічого збирати. Не буду я збирати. Він зараз повернеться. Була впевнена, що це неправда. Це не мало статися. І коли його вели, я не плакала, навіть сльозинки не зронила. А коли його вже відвезли, я от уже розридалася, вже кричала. Тому що я така прив'язана до нього була. Після кожного тягаря плачеш. Сулейман Асанов народився 1977 року в Узбекистані у місті Бекападі. При народженні отримав ім'я Марлен від Маркс і Ленін. Пізніше змінив його. У 1980-х разом із батьками переїхав у Крим. Здобув вищу освіту за фахом філолога, викладача турецької та кримсько-татарської мов і літератур. Працював вчителем, на уроках популяризував історію кримських татарів. Заснував у Бахчисараї караван-сарай «Салачик» – культурно-етнографічний центр для відпочинку подорожніх і гостей. Одружений, 4 дітей. Від 2014 року активно допомагав сім'ям політв'язнів. Відвідував усі судові засідання за політично вмотивованими справами. Публікував на своєму ютуб-каналі відео з обшуків. 12 жовтня 2017 року Сулеймана заарештували за обвинуваченням у терористичній діяльності. Його засудили до 19 років колонії суворого режиму. Захист подав апеляцію. Айша Асанова, я була на оголошенні вироку. Чесно кажучи, я навіть не дослухалась до тих рядків. Все шукала Сулейманів погляд. От у цьому акваріумі. У мене аж литки почало зводити судомими. Думаю, від чого це в мене цікаво? А потім я зрозуміла, що це виходить, я так сильно вгору тягнулася, його побачити. А цими чоловіками, так? Цими конвоїрами. Я не пропустила жодного суду. Тому, коли суддя озвучив вирок, я розуміла, що я можу його... Він будує, як то кажуть... Так, суддя будує стіну між мною і чоловіком завдовжки 15 років. І я не налаштовувала себе, що не буде справедливості тут, у суді. Її немає. Після того, як прокурор запросив 20 років йому, я себе налаштовувала на те, що менше не буде. Постійно собі казала в голові, що менше не буде, справедливості немає, але я сподівалася на Всевишнє. І все одно сподівалася. І зараз сподіваюся на диво, тому що диво від Аллаха буде. Аллах зробить так, що, може, ми прокинемося знову. Так само, як опинилися в 2014 році. Так, ми нічого не робили, але раз і опинилися в іншій реальності. Так, за мить. Може, і так буде? Ми раптом раз прокинемось, і все буде, як було, і їх відпустять. Взагалі, знову не буде цієї дійсності, що зараз. Тому що несправедливість. Справедливість має перемогти, так? А несправедливість зникне. Він бачив, що я бачу. Знає, яка я людина, тому що я дуже, вразлива, так? Тато мені каже, коли Аллах сльози роздавав, ти була перша в черзі. Наріман Мемедімінов народився 1983 року в Узбекистані, в місті Ленінську. 91-го року родина повернулася в Крим. Навчався на факультеті міжнародної економіки в Тернопільському виші. Одружений, 3 дітей. З 2014 року Наріман вів активну правозахисну діяльність. Став громадянським журналістом, медіакоординатором Кримської солідарності. Він неодноразово наражався на репресії, отримував погрози.
22 березня 2018 року його затримали, обвинувативши за частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу Російської Федерації публічні заклики до здійснення терористичної діяльності, публічне виправдання тероризму або пропаганда тероризму. Нарімана Мемедімінова засудили до 2 років і 6 місяців колонії, поселення. Він повністю відбув термін і 21 вересня 2020 року вийшов на волю. Лемара Мемедемінова. Я от дивувалася завжди Наріману, коли ходила на суди. Він так уважно слухав свідків, те, що там відбувалося, що він кожному міг поставити запитання, кожен міг десь посперечатися, сказати свою думку. Але тим не менш, він постійно доводив свою невинність і врешті-решт навіть цей срок. 2,5 роки – це рідкісний випадок. І ще Асанова. Зараз, коли я в нього питаю в СІЗО, чим займаєшся, як проводиш час, він каже, ходжу гуляти. Нас. А я питаю, а що там є, коли ви гуляєте? Він каже, стіни і просто така територія, каже. А я питаю, а небо бачиш? Тому що навіть дерев немає, то вже вони навіть дерев не бачать. А він каже, не? Шматочок неба клітин. Тобто навіть дах там повністю. А нещодавно каже, вчора навіть сонечка трошки вдалося від... Став? Закройте занавески. Наріман Мемедімінов. Мусульманин у в'язниці. Йому складніше, тому що треба здійснювати певні обряди поклоніння. Тобто я молюся, хтось дивиться телевізору, що в цій ситуації робити? Під увімкнений телевізор молитися, або берущі, або пояснити, якщо мені треба. Слухай, вимкни, будь ласка, телевізор. Диляра Ібрагімова, за весь період, за 3 роки, у нас було близько, мабуть, 6 чи 7 побачень. У них там дуже великий, мабуть, інформаційний голод. Переговори України з Росією, переговори взагалі, що відбувається у світі. Остання ситуація в Криму з водою, їх теж це все цікавить. Як там? Ну що там? Сильно пересохло. Ну що пересохло? Закройте занавески. Аліде Бекірова, ми буквально 5 хвилин поспілкувалися тоді, коли він ще в Ростові був. Він питав, як діти, як дім, як батьки, як, що. Тоді я словила себе на думці, що його руки стали геть білі. От я звикла, що він постійно на вулиці, постійно щось робить, постійно на будовах. Його руки завжди були засмаглі, потріскані через будову. А тут оці 3 місяці, а потім року, а потім 9 місяців перебування. Всі то незвично білі руки і ніжна шкіра. От для нього це незвично. Алієра Фламетова. Ну і вже потім я дізналася, що їх затримали групу. Били, вдарили Османа по голові, він знепритомнів. І тоді його вже на шатрем приводили до тями, і один іншому каже, що ти робиш, ти ж уб'єш його. А той каже, не різниця. Ну, все одно 20 років до вічного світу. Перша думка була, не жить, хто затримує, вони не люди. Ілля Шейхалієва. Прикро, виходиш, дивишся на людей, почитаєш там, бив, зґвалтував, педофіл. 7 років дали, 8 дали, за це отдали, за це отдали. І ти розумієш. А тут людина так просто, за думки, за свою точку зору, так, яку нам завжди казали, навіть у дитячому садочку, мати свою точку зору, не уподібнювати. І виходить зараз за правду, за свою точку зору, за свою думку, за те, що ти хочеш висловити, і такий строк. Диляра Ібрагімова, ну вони оце все розуміють, звісно. Все розуміють і ті свідки, які свідчили в суді, і їхня оця брехня, що навіть уже сам свідок і суддя вже розуміли, що все це брехня, і він каже... Я розумію, що ваші хлопці підсудні, ну, що вони добрі, хороші, чесні і ні в чому не винні. Закройте занавески. Цитати з ісламістської літератури на завісах. Загальні лиха приходять через помилки більшості. Біда, підсумок злочину і початок винагород. Шлях безсилля говорить. 4 речі необхідні. Абсолютна бідність, абсолютне безсилля, абсолютна наснага, абсолютна подяка, о мій любий брате.
Єство не бреше. Здатність до проростання в кісточці каже: я проросту і принесу плоди. І вона каже правду. У яйці є здатність до життя. Воно каже: я стану курчам. І волею Аллаха стає ним. Каже правду. Пригорща води своєю здатністю до замерзання каже: я займу більше місця. Навіть міцне залізо не може їй заперечити. Правдивість її слів розриває залізо на шматки. Ці здатності є проявом творчих наказів, що йдуть від волі. Є їхнім відображенням. Осман Ариф Меметов народився 1985 року у Ташкентській області Узбекистану. 1990-го разом із родиною переїхав до Криму. Закінчив Таврійський національний університет за спеціальністю математика. Працював програмістом, репетитором математики, готував дітей до іспитів і займався з ними програмуванням. Одружений, 2 дітей. 2015 року став громадянським журналістом, активістом Кримської солідарності. Висвітлював обшуки та судові процеси, допомагав організовувати передачі в СІЗО для несправедливо засуджених кримських татарів. 27 березня 2019 року у будинку Османа провели обшук. Наступного дня суд постановив залишити його під вартою. Ариф Меметову загрожує до 20 років позбавлення волі. Моє Мустафаєва. Якось у нас була така розмова, що я кажу: сервери, така реальність зараз, що тебе можуть, кажу, забрати. Може, кажу, нам поїхати? Він сказав, що, по-перше, Крим наша батьківщина, і ми тут жили і будемо жити. І нас звідси ніхто не вижене. Це наше, так? Чому, каже, я маю їхати? Я, каже, допомагаю людям. Що, каже, я такого поганого роблю, що маю їхати? Я тоді зрозуміла, що нам не варто про це навіть розмовляти. Ліде Бекірова. İşte sevgili arkadaşlar, bugün informasyon programması çerçevesinde Ukrayna'nın paytaxtı Kiyev'de ötkərəlgən vesikalı film Kırım sabah saat 5 performansını beraberlikte canlı yayında seyir etti. Kırım evinin teşebbüsüyle ve Kırım Tatar temsili organının teşebbüsüyle bu gibi tedbir bugün jurnalistlerge karşı zulümlerine yok halkara gününe bağışlı olarak yapılgan edi. ATR teлеканалы Сеуз'un yayınını devam eti ve şimdi birkaç saniyeden sonra Zaman informasyon programması Kırım Tatar tilinde sonki ve aktual haberlerini sizler için tarif ettim. Haberlerimi seyretiniz. Sonra bu studiyada Prime programmasında meslektaşım Ayder Mujdabayev sizlerine selamlayacak. Görüşkенше.